питання Карабаху – це, в принципі, в першу чергу питання двох сусідніх народів зі складною історією. Але ми повинні думати про те, які уроки отримала Україна в цій ситуації. Бо ми маємо ситуацію окупованого Криму і окупованого Донбасу. Перше, те, що я не хочу, щоб це звучало по-людожерськи, але всі люди, які розповідають про безальтернативність мирного путі, це прямі агенти Росії. Тому що, ну, от тільки що показала історія, що, ну, не так. Ну, 30 років балачок, можливо, Леонід Данилович не знає, що... Макарович, вибачаюсь. Не знає, що насправді ж в Мінську збирається група і по Карабаху. Майже 30 років. І я не думаю, що у вас стільки є часу для того, щоб дочекатися. Але вирішена ситуація була абсолютно в іншому форматі. Так буває. Так було в Хорватії, коли вона відновлювала територіальну цілісність. Так було в Азербайджані. А от інших випадків, коли комусь щось повернули мирним шляхом, я, на превеликий жаль, за останні 30 років, ну, не можу згадати. Ані Косово, ані Північний Кіпр. Ну, Ізраїль, наприклад. Ну, Ізраїль, так він захопив ще на західному березі і будує нові поселення. І палестинці з цього приводу дуже хвилюються. Ну, Ізраїль, сказали, тут точно не той приклад. Я маю в виду Сінай, я що не знаю. Були якісь уступки. Але між тим, друге питання. Ми бачимо, що роль РФ, я тут повністю погоджуюсь з Михайлом Ніколосовичем, роль РФ підупадає. Не можна говорити про... РФ в будь-якому разі отримала серйозного ляпаса в цій ситуації. Тому що... Турецькі військові в Азербайджані. Тому що не те, що Росія не стала на захист країни, яка входить в ОДКБ, це жахливі для Росії речі. Це тривожні дзвінки для Киргизстана, Білорусі, в першу чергу, Таджикистана і так далі. Тому що зрозуміло, що там можна казати, що це хитрий план по знесенню Пашиняна. Занадто дорога ціна. Занадто дорога ціна. Втрата міжнародного престижу задля того, щоб знести Пашиняна в 3-мільйонній країні, ну, мені здається, що на це навряд чи хтось піде. І якщо про практичні речі. У нас трохи неправильно розуміють, як ця війна була виграна. Там треба розуміти два дуже важливих моменти. По-перше, це те, що в Азербайджані не було Медведчука з його пулом каналів. Там до сих пір невідома чисельність загиблих військовослужбовців Азербайджану, на відміну від Вірменії. Азербайджан вів абсолютно грамотну медіакампанію, не повідомляючи навіть про захоплення сіл чи населених пунктів. Про них повідомлялося за 3-5 діб пізніше, ніж це насправді відбувалося. І про безпілотники, які у нас люблять показувати. І я розумію людину. Це яскрава картинка, це найкраще, що може бути. Не безпілотник виграв війну в Нагорному Карабасі. Артилерія виграла війну в Нагорному Карабасі. Абсолютно інша система розвідки і мережевої центричної війни і система горизонтальних прийнять рішень. Це воювала радянська армія Вірменії з вже ще не натівською, але йдучою за натівською системою армії. От про що в Україні, не про картинки. Ми можемо купити 100 байрактарів, вони нічого не вирішать, якщо дозвіл на пуск ракети віддає особисто начальник генерального штабу. Треба будувати абсолютно нову систему армії. А те, що для будь-яка армія будується на фундаменті економіки, ну, це абсолютно зрозуміла річ.